зими і її підсумки на першому західному. Це програма «Очі тиждень» про усе найважливіше упродовж півгодини. Засніжило і підморозило. Українці цього тижня, здається, таки відчули смак справжньої зими. І поки дітлахи тішаться лопатим, батьки рахують цифри у платіжках за комірне. Бо через мінус на термометрі, мінус і в гаманці, а від січня ж усе здорожчало – і світло, і тепло, і газ. Українці вийшли на тарифні протести. Вимагали знизити ціни на блакитне паливо та його доставку і у Львові, і біля стін газовиків, і під вікнами кабінетів обласних чиновників. Мене не влаштовує постійне підвищення комунальних тарифів. Я вважаю, що газ власного видобутку має віддаватися народу. Люди незадоволені, те, що незадоволені, а це ганебно для нашої країни, ми вважаємо. А ви знаєте, вони ж заробили мільярди. А ми не маємо мільйони платити, ми тисячі вже не маємо, ми не хочемо платити вже більше. Більше 15% за загальної суми, яку отримує там людина, так як сплачує дані комунальні послуги, не можна встановлювати. А в нас, вибачте, пенсія 1700 в моєї матері, так, яка сплачує комуналку, а тарифи зимою подекуди бувають і більшими. Домітингувалися. З лютого паливо по 7 гривень за куб, точніше 6,99. Урядовці запроваджують державне регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень або ж до кінця опалювального сезону. За словами прем'єра, платіжки українців від цього схуднуть на третину. Але останнє слово за нардепами. Окрім цього, є ряд рішень по цінах за розподіл газу, так звана абонплата. Також ми опрацювали його з профільним комітетом, з депутатами Верховної Ради. Також будемо просити про прийняття відповідного законопроекту і зниження ціни в галузі розподілу газу і зменшення цієї абонплати також. А що ж із доставкою зараз? Вартість встановлює Національна комісія з регулювання тарифів, і в кожному регіоні вона різна. Ціна зросла частково тому, що мережі у Львові потрібно терміново ремонтувати. За розподіл газу, за транспортування газу у нас є, знаєте, 2 гривні 0,16 копійок. Були надані розрахунки в НКРІКП, вони зробили відповідні розрахунки, і внаслідок тих розрахунків вивели таку ціну розподілу газу для Львівської області. Облдержадміністрація звернулася з листом до регулятора, до НКРІКП, щодо перегляду тарифу для АТ «Львівгаз», щодо зменшення тарифу на розподіл, оскільки ми вважаємо, що він явно не відповідає тим обставинам і тій структурі тарифу, яка би була економічно доцільною. Холод грає не на нашу користь і в боротьбі з коронавірусом. Мороз, люди заходять всередину приміщення, аби зігрітись, відтак збільшуються соціальні контакти. Ідеальний шторм – так називають поєднання усіх чинників у Всесвітній організації охорони здоров'я. Захворюваність на планеті знову на піку. В Україні ж тим часом на піку рівень невдоволення. Максим Степанов досить оптимістично анонсує старт вакцинації проти коронавірусу вже на лютий, і навіть на Львівщині розпочали підготовку. Та поки в Європі вже триває масова імунізація, ба більше, українці за кордоном отримують щеплення, ми і досі домовляємось. А ще й новини про ефективність китайського препарату, який замовили урядовці, додають сумнівів. Дієвість сироватки фірми Sinovac – 50%. Такі дані останніх випробувань бразильських науковців, а це менше, ніж заявляли досі. Та й за словами самого Степанова, ефективність не нижче 70% – вимога контракту. Що робитимуть? Прямої відповіді нема. Міністр каже, чекають офіційний звіт від фармкомпанії. Що стосується коштів, які держава заплатила за цю вакцину, якщо компанія не буде відповідати цим стандартам, тобто вакцина, яку ми, ефективність, яку ми заклали, не нижче 70%, і не буде діяти цей договор, то компанія відшкодовує кошти держави в повному обсязі. Майже 2 мільйони доз для безкоштовних щеплень стільки замовили урядовці через українського постачальника. Угоду і ще на 5 мільйонів доз група фармкомпаній Лекхім уклала окремо. Озвучили й ціну однієї ампули – 504 гривні, тобто 18 доларів. І ціна така, і ще одне питання, мовляв, інші світові розробники вакцин продають їх дешевше – в рази.
Непокоїть й інше. Невтішні результати дослідження, яке замовили у британському міністерстві охорони здоров'я. Навіть ті, хто здолали ковід, можуть бути носіями й поширювати вірус, навіть якщо одужали. Якщо ви перехворіли, то захищені від повторного зараження на 5 місяців принаймні, але все ще можете заразити інших. А відтак, маски і ще раз маски. До речі, без них відтепер точно нікуди не впускатимуть. Пасажири у транспорті чи клієнти у супермаркеті без засобів захисту штрафуватимуть не їх, а підприємців, які необачних клієнтів впустили. 3400 гривень і 5100. Такі від і до грошового покарання. Щоправда, хто штрафуватиме до кінця, таки незрозуміло. У поліції кажуть, не вони. Наша Наталія Нечай вирушила на власну перевірку. Хто куди, а перший західний – перевіряти. І те, як карають, і те, чи дотримуються норм підприємці. Чого ви масочку спустили, скажіть, будь ласка? Один із супермаркетів у центрі міста. І жодної людини без засобу захисту. Максимальне порушення, яке зустрічаємо, вже класика коронавірусного жанру. Маска під носом. Керуючий магазину Олег Барчак каже, новий щоденний обов'язок працівників, який з'явився разом із пандемією, нагадувати про маски відвідувачам. Трапляються і такі, хто не відріз, відмовлявся їх одягати. Були випадки в нас в магазині таких. Ми викликали поліцію. Поліція складала на даних осіб протокол, і вони або в цей час, коли приїжджала поліція, одягали маску, або просто вибігали з магазину. Йдемо далі. Наступний пункт призначення – магазин із мережі, де продають косметику і засоби гігієни. І сюди мене впустили не одразу. На вході організували чергу, аби не перевищувати дозволену швидкість відвідувачів у магазині. Така відповідальність відверто тішить. Втім, поки ми фільмували, до магазину таки проскочила відвідувачка у шарфі замість маски. Ходити так не дозволили. Добрий день, ви забули масочку чи просто вирішили не вдягати? У мене просто одна була в кармані, вона зараз вся в пуху. А цю я забула, що вона там. Я наділа шарф і зайшла, ніколи так ніхто не виганяв. Гиркають на неслухів без маски або в масці під носом і в маленьких магазинах. Маску поправте? Втім, тут на горіхи дісталося й нам, журналістам. Прошу вийти з магазину, я не кричу, я мушу вбратися. Мала б до нас вийти, натомість натиснула тривожну кнопку. За декілька хвилин на виклик приїхали троє кремезних чоловіків – поліція охорони. А слідом підходить патрульна поліція. Останніх викликала я, щоб заявити про перешкоджання журналістській діяльності. Стражі закону ситуацію керівниці магазину розтлумачили. За законом я мала право перебувати в цьому магазині і проводити зйомку. Ну, вам заборонити цього не можуть. Вже трохи заспокоївшись, директорка каже, зараз тих, хто рветься в магазини без маски, все менше. У людей стає звичкою діставати медичну чи тканинну з кишені, коли заходять. А у випадку, якщо не мають... Ми не обслуговуємо їх, звичайно, і просимо, щоб оділи маску. У маршрутках ситуація дещо інша. Водії кажуть, їм би за дорогою встигати стежити. Не можуть же щоразу оглядатися, чи бува хтось не зняв маску. Тож уже в другому автобусі помічаємо чоловіка, який просто... Забув вдома. Але ж не можна в громадському транспорті без маски. Ви ж... Я забув вдома. Втім, законодавство безкомпромісне. За відсутність засобу захисту повинні карати не лише пасажира чи відвідувача, а й підприємця, який впустив безмасочника. Обов'язок законослухняного громадянина виконали. Нам пообіцяли перетелефонувати і поінформувати про перевірку. І знаєте що? Найцікавіше. Там перебував пасажир без маски, правильно? Він несе за це відповідальність. Сьогодні станом на 15:41 в нас повноважень немає притягати водіїв, якщо вони не проконтролювали, що пасажир без маски. Поліція не штрафує власників бізнесу. Просто немає такого розпорядження. І у прес-службі правоохоронців ситуацію не коментують. Мовляв, у законі не прописано, що саме вони мають штрафувати. Та й відповідних вказівок від керівництва не отримували.
Чи дотримуються карантинних обмежень, перевірятимуть і на гірськолижних курортах Карпат. Туди з перевіркою вирушать поліцейські разом із представниками МОЗу. Це анонсував головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Мовляв, отримує повідомлення, що і кафе, і ресторани у відпочинкових комплексах під час локдауну працюють, а не мали б. Гори кличуть, підприємці плачуть. Мовляв, за січень могли б заробити на увесь рік, а тим часом, як і їхні клієнти, на сухій пайці. Туристів меншає, вони скасовують бронювання. Чи справді справи кепські та як пристосовуються бізнесмени й місцеві? Діана Буткевич вивідувала. Позаду мене Карпати, а попереду два тижні зимового локдауну, який безперечно вплинув і на зимовий сезон на гірськолижних курортах Львівщини, зокрема і в Славському. Сьогодні ми піднімаємося на гору Тростян, аби дізнатися, чи тут завжди так тихо, чи можливо це тому, що через карантин у Славському зовсім мало туристів. Чим ближче до вершини, тим морозніше. Втім, й більше помітно, що снігу тут обмаль. У Славському, на додачу до карантину, по сфері туризму вдарили й погодні умови. Засніжило лише минулого тижня. Однак й цього вистачило, аби на Тростяні зібралося декілька десятків лижників. На вершині про локдаун нагадують хіба маски на обличчях працівників підйомника. Для зголоднілих екстремалів кипить гарячий чай і досмажуються наїдки. Самі ж мандрівники, здебільшого ті, хто відпочиває в Славському, вже не перший зимовий сезон. Кажуть, карантин для шанувальників лиж і сноубордів не завада. Який локдаун на курорті? Тут свіже повітря, треба дихати. Наоборот, рекомендуємо їхати дихати, а не в хаті. В хаті закрити, хай самі сидять в хаті. Втім, незручностей, пов'язаних з карантинними обмеженнями, не уникнути. Звісно, локдаун вплинув. Половина зачинена. Ми от були на залізничному вокзалі, хотіли купити собі якісь сувенірчики. Все зачинено. Нічого не дозволено. Та й попри те, що на вершині туристів чимало, біля підйомників пустка. Звичної черги до каси немає. Не стало менше туристів? Завжди на святкові дні, коли і не було локдауну, завжди було більше людей. А оті після 10-го завжди було менше. І тепер менше. Хоча туристи щасливі, активні, мешканці Славського стурбовані. Адже саме в зимовий сезон могли заробити на увесь рік. Тепер же бояться, що карантин можуть продовжити, а цим відлякати мандрівників. Всі, як можна так сказати, у напрузі. Вони знають, куди себе діти, а люди хочуть відпочити. І не знають, як себе поводити. Але в основному все в порядку. До нових умов адаптуються й ресторани. Якщо до 2020-го в жодному з них не було послуги їжа на виніс, то цьогоріч так працюють усі. Туристів, які замовляють страви в ресторанах, обмаль. Так, менше, я думаю, тому що всі трошки бояться відвідувати все одно заклади, навіть брати щось з собою. Переважно хтось їде відпочивати в гори. Вони приїжджають, я думаю, зі своїм там і готують відповідно на тих будинках, які знімають. Звичного для зими заповнення немає і в готелях, хоча їм працювати дозволено. Адміністратори кажуть, мандрівники відмовляються від бронювання саме через зміну системи харчування. Десь процентів, мабуть, 30, які відмовилися із-за того, що немає змоги харчуватися нормально в ресторані, як всі люди наші звикли. Але ми, ті люди, які до нас заїхали, ми робимо доставку в номери і сніданки робимо, як завжди. Окрім того, цього сезону все більше туристів бронює окремі будиночки та котеджі замість звичних готельних номерів. Станом на 1 грудня 2020 року тобто бронь на новорічні свята в Славську було 95% в середньому, натомість 28 грудня це впала бронь до 60%. Коливається 50-60% заброньованості місць. У селищній раді наголошують, таке різке падіння потоку мандрівників пов'язано не з локдауном, а з нестабільними погодніми умовами. Сподіваються, що обіцяні синоптиками морози на кінець січня і лютий лише підігріють інтерес туристів до курортів Славського. Державною, будь ласка, віднині 16 січня обслуговувати споживачів. Чи то в кафе, чи в банку, чи в салоні краси мають лише українською. Це стосується також усіх наліпок, цінників, етикеток та меню. Цього вимагає мовний закон. Здавалось би, у Львові з цим не має виникати проблем, чи справді це так, і що означає впровадження цієї норми на практиці для нас із вами, розпитаємо у діяча, який відстоював право на українське ще до того, як за діло взялись законотворці. У нашій студії Святослав Літинський, вітаю вас. Доброго дня.
Отож, Святославе, споживачів в Україні обслуговуватимуть державною і тільки. Що це означає? От в межах держави і на побутовому рівні. Для мене, для вас. Це означає, що в Україні громадянина України не можуть відмовитися обслуговувати українською мовою, як це було до того. Парадоксально так звучить трохи. Дуже. Але це було як з державними органами, так і з приватними компаніями до цього. Тепер, заходячи в магазин фізично, чи заходячи в інтернет-магазин, який в Україні продає товари, вони зобов'язані починати з вами спілкуватися українською мовою. Лише на ваше прохання вони можуть перейти на іншу мову, яка прийнятна для обох сторін. Наприклад, вам зручніше, щоб вас обслуговували угорською мовою, і ви кажете, чи могли б ви мене обслуговувати угорською мовою до продавця, чи вибираєте угорську мову на інтернет-магазин, якщо вона там доступна. Наприклад, якщо це інтернет-магазин, тобто стартова сторінка має бути на сайті україномовна. Так. Але ну, чи може там бути одночас і англійська, російська так, мова? Одночас може бути, скільки цей суб'єкт господарювання хоче вкласти гроші в інші мови, стільки там і буде. Але без української ні. Так, без української в Україні не може бути. Це стосується офіціантів, касирів, екскурсоводів, вчителів, кого ще? Екскурсоводи, вони виведені швидше. Мова екскурсійного обслуговування зобов'язана бути українською вже з літа минулого року. А всього решту, всі, хто обслуговують вас, продають товари або надають послуги. Закінчився карантин і, умовно, я от хочу там пообідати, повечеряти в кав'ярні, приходжу, беру меню, дивлюся, воно російською. Це порушення і чи можу я скаржитись? Безумовно, це порушення. І які етапи оскарження з вашої сторони мали би бути? Перше, ви би мали попросити, ой, пане офіціанте, ви мені принесли помилкове іноземною мовою меню. Дайте мені, прошу, меню українською мовою, оскільки я маю право в Україні отримати інформацію про товар. Вирішувати на місці спершу? Так, спершу на місці спробувати, попросити. Якщо він відмовляється, то вам, як і для будь-якої справи, добре мати докази. Тобто доказами є будь-які фактичні обставини справи, наприклад, витягнути телефон, увімкнути відео і ще раз його сказати, друже, я увімкнув відео, щоб мати доказ, все ж таки я тебе прошу дати мені україномовне меню. Або якщо з вами свідок є, то цього теж достатньо, свідчення особи. І після того найпростіше – це звертатись до уповноваженого захисту державної мови, в них є веб-сайт, так просто шукайте уповноважений захисту державної мови сайт. І там є форма звернення, де ви пишете, хто ви, опис подій, які сталися, і завантажуєте докази. І після того уповноважений, розглянувши вашу скаргу, звернеться до суб'єкта господарювання і винесе йому попередження. І дасть термін мінімум місяць на виправлення тих недоліків, які є. Наприклад, якщо інтернет-магазин не має сторінки за замовчуванням української мови, інформації про товари, чи кафе надає меню виключно іноземною мовою, то дадуть їм місяць на усунення того порушення. Якщо буде повторна друга скарга протягом року, то на той суб'єкт господарювання накладуть штраф в розмірах від 4 до 7 тисяч гривень. Невеликий є штраф для суб'єкта господарювання, але все ж вже буде штрафування за те, що в Україні неможливо отримати товари чи послуги українською мовою. Дуже важливо з погляду ще споживача чітко вказати, що за суб'єкт господарювання. Тобто деталі якісь, чи це є ФОП Мельник Іван Петрович, чи це є ТЗОВ Ало, чи щось інше. Ну, якщо він цього не знає. Ну, це можна знайти чи в кутку споживача, чи запитавшися. Загуглити. Чи загуглити, чи навіть можна, якщо така справа, що ви не можете з'ясувати, хто вас відмовився обслуговувати, можна викликати поліцію, і вони зобов'язані з'ясувати, хто відмовився вас обслуговувати. Ну, от якщо дві скарги впродовж року, лише тоді штраф. Так. Виглядає не дуже так радикально, насправді. Дуже, справді, це дуже м'яко зроблено. І фактично функція уповноваженого є більше зробити, щоб в державі всі про це знали і всі цього дотримувалися, ніж карати. Його функції є некаральними, хоча такими його пробують представити агенти Російської Федерації, в тому числі у Верховній Раді. Ну, і не буде ніяких там мовних патрулів, які будуть перевіряти ці речі? Ні, звичайно, не буде.
Це дійсно така номінативна функція в уповноваженого. Ви ж теж претендували на цю посаду. Так, я був одним з кандидатів. Ну, ця функція є роз'яснювальна на даному етапі, потім трошки буде штрафування, але безумовно, що роз'яснення дає набагато більшу результативність, ніж наступне покарання. Тут не суть покарати когось, показати якийсь державний примус. Суть більше поширити інформацію і самосвідомість людей переважно є. Якщо ви компанія, для чого вам на порожньому місці собі створювати проблеми? Щоб добровільно переходили на українську. Так, щоб добровільно переходили, знаючи таку вимогу. У Львові, здавалось би, немає виникати таких ситуацій, де відмовляються українською надавати послуги. Чи такі випадки були, чи є вони зараз? Ну, я пам'ятаю принаймні три випадки, коли у Львові відмовлялися обслуговувати українською мовою. Перший випадок – в крамниці сувенірів пані відмовлялася обслуговувати українською мовою. Це дивно у Львові. Другий випадок – касир відмовлялася в супермаркеті обслуговувати українською мовою. А третій випадок – на пошті. На вулиці Степана Бандери поштарка відмовлялася обслуговувати українською мовою. Це десь раніше? Це буквально рік, два тому ці всі випадки були, три роки тому. Це з вами траплялося? Ні, більшість цих випадків було не зі мною. Але я брав участь в написанні скарг, заяв в суді. Власне, судові справи щодо української мови – це вже ваша така візитівка, і ви вже відомі за цим в Україні, і лупаєтесь у скалу вже десь з десяток років, напевно. Що змінилося от від вашої першої виграної справи до тепер? Де не було української мови, де вона вже з'явилась, на щастя? У 2012 році, заходячи в магазин, ви майже не могли знайти жодної пралки з українськими написами, бо була лише одна модель на всю Україну, однісінька модель. Не могли купити жодного ноутбука з українською клавіатурою. Жоден автомобіль не говорив до вас українською мовою. Угу. В паспорті на другій сторінці було записано обов'язково російською мовою, хоч закон вимагав на вибір писати. Чеки платіжних терміналів в магазині, ви оплатили картку і вам давали чек російською виключно мовою. Ми провели близько 50 судових справ, це близько 150 судових проваджень. І за результатом зараз паспорт у всіх українською мовою і транслітерація латинкою. Там нема другої мови. Це вже тих, хто отримує зараз. Так, так. Заходячи в магазин, ви можете принаймні половину пралок вибрати українською мовою. Теж ноутбуки, теж половина ноутбуків мають клавіатуру в тому числі українською мовою. Найбільші інтернет-магазини всі продають, починаючи з української мови. Дають українську мову про свої товари та послуги. Банки теж заходити українською мовою. Я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час, а ми продовжимо. Якою б мовою не виплескували емоції через біль, від зимових падінь не застрахований ніхто. Крига, бруківка, незручне взуття і декілька синців на найм'якшому місці. Максимально захищати голову, тримати рівно руки і не боятися зіпсувати навіть найдорожче вбрання. Так, правильно приземлятись вчать інструктори. Спортсмени, фігуристи, навіть вони спершу вчаться правильно падати. Як вберегтися від травм, підготувати взуття до зустрічі з льодом та чи реально домогтися компенсації, якщо таки впали і не з власної вини, не через необережність. Усі методи випробувала на собі наша Зоряна Пилипишин. Як мінімум спізнитись на роботу чи до школи, як максимум отримати серйозні травми. Зима – пора не лише свят, а й падінь. Забої, розтягнення зв'язок та переломи – не увесь перелік пошкоджень, які можна отримати, просто посковзнувшись. Травматологи наголошують – впали, відчуваєте біль – краще підіть на огляд. В більшості випадків люди перевіряють, от пальці рухаються, тобто перелому нема. Насправді це не так. Це функція пальців не пов'язана з наявністю чи відсутністю перелому. Тому навіть якщо пальці рук та ніг рухаються, але відчуваєте дискомфорт, зверніться до медиків. Аби мінімізувати ризик щось зламати та підвернути, треба правильно падати. Бажано, щоб рука була рівна. Людина буде її в повітрі закидувати якомога найвище, так? Ну, тому що це по інерції так відбувається. Але люди, які вміють падати, будуть старатися, щоб кут падіння руки був менший. Ділиться порадами тренер з рукопашного бою Олександр Михальчук. Головне – захистити голову при падінні назад. Фактор такий самий важливий – це групування. Тобто максимально закрити голову донизу і максимально забути про
гарний шкіряний плащ там, чи якусь одежину. Спортсмені вчать правильно падати. І найбільше це потрібно саме тим, хто майже все життя проводить на льоду – фігуристи. Асів навчають ще з маличку. Спочатку, коли діти приходять, ми одразу їх вчимо падати. Спочатку ми вчимо дітей падати на підлозі, а потім ми виходимо на лід, підтримуємо їх. Спочатку ми руками приторкаємось до льоду і потім вже тілом падаємо. Тобто ось так. Стараємося падати на бок. Зізнається, дітей навчити набагато простіше, ніж дорослих. У них немає страху падати. А навіть якщо є, його подолати простіше. Мені теж закортіло спробувати. Вперше у житті я стала на ковзани. І під керівництвом тренера теж вперше, зате правильно впала. Та все ж на ковзани у повсякденному житті ми встаємо рідко. Натомість зимові черевики витягаємо щосезону. Вони повинні бути правильно підібрані, з протекторами. Адже плоска підошва на льоді забезпечить ідеальне ковзання. Якщо ж хочете у домашніх умовах зробити на взутті додаткові візерунки, можна використати клей. Підсушити шар клею та присипати піском – це один із способів, який популяризують в інтернеті. Так як псувати своє взуття клеєм я не хотіла, перевіримо тимчасову альтернативу – лейкопластир. Його треба приклеїти на початку підошви та в кінці. У такий спосіб, пишуть на форумах з порадами, зможете втриматись на льоді та не впасти протягом 3 днів. Коли ж втримати рівновагу не вдалося, ви таки впали та покалічились, можна, підкреслюють юристи, отримати компенсацію. Тротуари, хідники, сходи мають свого балансоутримувача, який зобов'язаний доглядати за об'єктами. Тому, відповідно до статті 1195 Цивільного кодексу, маєте право на відшкодування. Для цього потрібно зробити фото місця, де впали, зафіксувати час, звернутися до медиків та бажано знайти очевидців. Якщо випадок справді доволі складний, то очевидно, що також повідомити правоохоронні органи. Тобто ці 4 заходи – фотографія, медики, правоохоронні органи, свідки – є достатнім забезпеченням доказовості для подальшого звернення на відшкодування компенсації. Та аби не дійшло до тяганини з відшкодуванням, радимо дотримуватись простих правил. Оминайте небезпечні крижані ділянки. Якщо ж не виходить, пересувайтесь по слизькому покритті на напівзігнутих ногах і звільнити відречай руками. Та найголовніше – повільно. Адже поспішаючи, ризик впасти лише зростає. Холодно, слизько, темно. Зима додає у гардероб перехожих не лише теплі куртки, а й безпечні тренди. Принаймні, так має бути. Світлоповертальні елементи, жилети, стрічки, наклейки у темну пору доби для пішоходів обов'язкові. І байдуже йдете зеброю чи узбіччям. Це передбачають оновлені правила дорожнього руху. Аби стали помітними, такі яскраві маніжки тепер даруватимуть поліцейські на трасах, де стається чимало аварій. Не маєте флікера, можете поплатитись купюрами. Стягнення мізерне, 51 гривня та річне у штрафі, кажуть патрульні. Життя дорожче, тож не карають, а пояснюють і дарують жилети. Буду давав жінці, сам буду ходив у ній. Ми законопослушні. Світлий час, і тут завжди ліхтарі горять. Я чув до акції, але в принципі правильно, тому що деколи як не світиться, то і не видно. О. А так будемо вдягати тоді. Так. А внуки будуть носити? Ну, попробую їх діти. Якщо людина в темному одязі, так, то водієві з включеними ближніми фарами, так, пішохода видно за 10-15 метрів. Якщо пішохід має на собі світловаючі елементи або ще краще жилетку, тоді пішохода видно вже за 300 метрів. Йдеться про життя. Тобто, коли ти видимий, ти живий, ось і все. Аби ви відчули різницю, ми з колегою разом переходимо дорогу. На мені яскрава маніжка, він у чорній курці. Це магістральна дорога. З'їжджаємо на неосвітлений сільський шлях і повторюємо експеримент. Порівняйте. Обдаровують ще й керманичів, бо коли ті виходять з автівки, автоматично стають пішоходами. І хочемо вам подарувати цей світлоозіжаючий жилет. Який вам саме в пригоді, так як він може врятувати життя. Я не знав, що тут таке повинно бути. Дякую. Тепер буду знати. Не ігноруйте власну безпеку. Дякую, що залишаєтесь на Першому Західному. Таким був цей тиждень. Побачимось уже наступного. Дякую, що з нами і до зустрічі.